вітре мій, веди мене. Сонце моє, зігрій мені серце. Земле моя, мені сили дай перемогти у смертельному герці. Не вір в чуже, не проси, не бійся, в єдності сила, відома істина. Хто пустить ворога в своє обійстя, власного хліба більше не їстиме. Живим героям прірва роботи, героям загиблим славна тризна. Але для початку визначись, хто ти і що для тебе твоя вітчизна. Йому було лише 23 роки. Він був ровесником молодої і незалежної української держави, за справедливе майбутнє якої віддав найдорожче – своє життя. 20 лютого 2014 року був у числі тих патріотів, які загинули під час сутичок на київських барикадах. Серед героїв Небесної Сотні – юнак із Нововолинська Сергій Байдовський. Мій синочок, я кажу, як мій голубочок, полетів вирій і більш не прилетить нікого до вас. Сергій Байдовський народився 21 серпня 1990 року в сім'ї шахтарів. Мама захотіла так його назвати Сергійком. От. Бо я назвав старшу дочку і сина назвав. Він такий був, що його колихати не треба було. Положимо спати, спить. Пішов рано, вже 8 місяців він пішов з половиною. Ну він був трошечки інакший. Я їх от їх маю трохи. Він був такий добріший набагато був, він слухняний був, і самомалку такий терпеливий. Він був такий терпеливий, мало діток є таких, що терпеливі. Буває, що щось боляче, він каже, мама, мене не болить, мама. Грошей то так і не вистачало, як то було. Ми в однокомнатній квартирі виросли. Батьки поїхали на заробітки. Ми залишилися я, сестра, брат. Ми стали жити самі. Спочатку мама поїхала в Італію. Згодом батько разом із старшим братом ліпшого заробітку вирішили шукати у Росії. Держава наша вимусила нас. Я вирішила в таку дорогу, щоб краще мої діти, як то кажуть, мали кусок хліба. Бо були такі моменти, що навіть не знаю, як той кусок хліба, за що його купити, тому що не було за що купити. Його доля заставила змалку. Іти своїм кроком, твердою ногою, самого маленького. Тому що як з 11 років вже без батьків, то вже дитина помаленького загартовувала себе. Із 1997 року хлопець навчається у Нововолинській школі номер 12. Згодом 14-річний Сергій переїздить у село Менчичі Іваничівського району до бабусі і рідного дядька Онуфрія. Ми були з жінкою за батьків в нього, бо не було батьків, як кажуть. На селі робота тяжка, тому що ми маємо землю. Маємо 6 гектарів землі, він нам допомагав на землі. І корови нам пас, бо що село, і в городі, і картошку збирав, і буряк. Ну, він такий був. І до роботи він був файний, слухняний.
Із листопада 2014 року Сергій Байдовський навчається у Соснинській загальноосвітній школі, що в сусідньому селі. В той час у державі розвиваються події помаранчевої революції. І що найбільше вразило і запам'яталося, це те, що він, будучи в 9 класі, це йому було 14 років майже, і він організував в школі такий майдан помаранчевий. Тобто старші хлопці, за нього на рік-два. Це свідчить про те, що він мав загострене почуття справедливості. Він приймав активну участь у всіх заходах. Найбільше це в зборах молодих козаків в Волині, які проходять урочище Прощаниця, Милятині. Співали пісні, варили куліш. В цьому класі у нас були дуже веселі спогади, можна сказати. Це контрольні уроки, все таке. Ми допомагали один другому, чим могли, хто як міг. Були один за одного. В колективі Сергій був гарною людиною. Він міг себе гарно проявити. Більше любили спорт, футбол. Такі волейбол, фізичні уроки. Це для нас футбол, то був розкіш була. Це був мій перший випуск. Клас, який мені доручили вже в 9 класі. До них прикипіла душею, до тих учнів. У нас невелика різниця була у віці, ми з ними настільки дружили, що всі гори, радощі і всі труднощі ми долали разом. Ми разом робили ремонт в класі, ми разом ходили на прогулянки, ми разом відпочивали і спілкувалися. Я знала всі їхні секрети, навіть більше, ніж знали їхні мами. Сергій був дуже добрим. Він мав такий щирий погляд і щиру усмішку, якою він заряджав усіх. На нього неможливо було сердитися. Взагалі він завжди робив вчинки і казав, що мені було за них не соромно. Він, коли от були різні походи чи екскурсії, чи якісь там, навіть фотографувались ми на випускний, на фотографії, то він на тих фотографіях виділяється. Він завжди якось по-інакшому стоїть. Він завжди веселий, ніколи він не бував скований, але от вмів він підтримати інших і зарядити свою енергію. Єдиний із трьох дітей Байдовських, Сергій твердо вирішив здобути вищу освіту. І після закінчення школи 2007 року хлопець став студентом Луцького інституту розвитку людини Університету України. У виші опановував комп'ютерні науки. Був дуже активним студентом, був таким штатним фотографом у нас на кафедрі, брав активну участь і в туристичних поїздках. Він і в Бринринзі брав участь, і був ведучим на аукціоні з нагоди свята 1 квітня. Сергій дуже балакучий. Сергій легко знаходив спільну мову пану з усіма. І от коли ми йшли по інституту, таке враження було, що Сергій знає всіх. І всі знають Сергія. Він завжди посміхався, в нього завжди, може навіть якщо й траплялося щось погане, він все одно знаходив якийсь позитив для того, щоб не сумувати і рухатись далі. Він просто любив свою державу, любив свою Україну, він любив вуз, він любив людей, які поряд з ним завжди були. І він завжди мав свою власну думку, яка підтверджувала його особливість, його індивідуальність. На відміну, можливо, від інших студентів і комп'ютерщики, от, на мою думку, це діти з таким загостреним відчуттям головного. Відповідно, в них так і в житті дуже чітко розмежовували, що ось це в житті є головне, і за це треба боротися, це треба відстоювати. Йому подобались навіть історичні фільми про козаків.
Він же ж був реєстровим козаком. Їздили в Берестечко, він присягався українському народу служити вірою та правдою. Сергій Байдовський завжди виділявся своєю патріотичністю. Ну, проявлялось воно дійсно в тому, що слухав переважно українські гурти. Він почав виїжджати з нами там на фестивалі «Фортмісія», «Бандерштат», Володимир Волинський. Баски рикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть. В нього такий напрямок був той, героїзму, може, патріотизму, тому що це пішло від нашого коріння, від нашої сім'ї. Нас по батьковій лінії теж загинуло два моїх дядьки рідних, дядько Семен, його поляки. Те, що за Польщі було, поляки побили, він в тюрмі там і помер. Другого дядька Онофрія тут розстріляли після війни в 46-му році, убили теж його. Ці люди теж хотіли, щоб краще життя було в нашій землі. Історію села він дуже цікавився. Він нам не раз любив так порозказувати, особливо за діда священника. На місцевому значенні він також був не меншим героєм, бо за нього церква не закривалася. День села, то він завжди ведучий був, він такий, то колядую, то десь хлопці збираються, то в клубі, він такий був організований. От якийсь вечір, вони вже все збираються. Ну, Сергій як друг, то був вірний друг, хороший, відданий. Ніколи не залишав в біді друзів, завжди допомагав. Веселий, життєрадісний хлопець. Раз на стадіоні. Зберемося літом, футбол пограємо. Десь на дискотеки ходили, там, на дівчата, в Іванчі їздили були. У нього дівчина з Іванича Свята. Вмів просто настрій підняти, завжди просто як душа компанії був. Там, де він, зразу весело вже, не скучно. Він був дуже світлою людиною. Коли він заходив, відразу піднімався настрій. Недаремно кажуть, що очі – це душа людини. Варто глянути в ті очі Сергія, і ми зрозуміємо, яка це була душевна, глибока людина. Після навчання у Луцьку Сергій Байдовський влаштовується на роботу. Працює на магістральному нафтопроводі «Дружба» у Дрогобичі Львівської області. У вільний час подорожує Україною, кілька разів бував і за кордоном. Він як приїжджав до мене в Італію, три рази приїжджав. Але він казав: мама, я не можу бути тут. Я є націоналіст, я є українець. Мене тягне додому. Я хочу бути у себе вдома на Україні. Він хотів хоч одне день рождення, день народження, спразнувати, щоб вся була родина. Як мамка поїхала, такого більше не було, що на його день народження ми були всі, всією сім'єю. Він бачив, як живуть за границею люди. Він через це і пішов, напевно, на Майдан. Перший раз, як він був на Майдані, я не знала. Другий раз я подзвонила, і він вже був на Майдані. А третій раз я дзвоню синочку: ти вже був два рази, не їдь. А він казав до мене: мама, а хто поїде, як не я? Я хочу жити в вільній Україні, я не хочу бути рабом. Я хочу, щоб ми жили так, як мають жити люди. Він постійно приїжджав з Майдану, з захватом таким розповідав, що все-таки це варто там побувати кожному і щось, хоч щось зробити для цього. Він
на Коляду, то було в січні, ну вже місяці 14-го року. Ну тут вже в нас дівчата приїхали, мої дочки, і кажу, зараз позвоню, де то наш з Сірожами. Завжди казали, що то наш. Ми ніколи не казали, що він не наш. Завжди він у нас був наш. А він піднімає, каже, я на Майдані вже кутю угощаю, від нас тут кутьою. То я кажу, Сірожа, нас тут тьоть Галя так добре, каже, таку вечеру нам файну приготували. Така, каже, смачна куття. Січневі події 2014 року ввійшли в історію як криваве водохреще. Після ухвалення Верховної Ради України 16 січня скандальних репресивних законів у Києві на вулиці Грушевського і в душах протестувальників запалав вогонь гніву. Світ облетіла страшна звістка про перших загиблих патріотів. Січневі морози разом зі своїми краянами був на революції і Сергій Байдовський. Саме в той час з ініціативи луцького активіста Павла Данильчука у Києві створюється 35-та сотня самооборони «Волинська Січ». До неї увійшла молодь з історичної Волині, переважно хлопці Рівненської, Тернопільської, Житомирської і Волинської областей. Сергій Байдовський приєднується до своїх земляків. Під час формування Волинської Січі я зустрівся з таким хлопцем з Волині, це був Сергій Байдовський. До нього ми зверталися друг Байда. Він для мене був таким веселим, життєрадісним хлопцем, у якого була світла мета, як і у всіх власне, хлопців з Волинської Січі, жити у якісно новій Україні, українській Україні. Як ото приїхав 30 січня, я кажу, що ти був на Майдані з ріку? Був. Ну і що там, кажу, на що тобі той Майдан? А він каже, ні, бо треба, щоб їхати на Майдан. Ну як не ми, то хто, каже, поїде на той Майдан? От тільки так мені сказав, то що запам'ятався, що то читати останні слова, що я чула від тебе. Востаннє Сергій Байдовський приїхав на Майдан вранці 20 лютого. І одразу в бій на передову до побратимів Волинської 35-ї сотні. Приблизно о 9-й годині вогнепальна куля снайпера прорвала його груди. Але ще 20 хвилин він боровся за життя. Вже як була в Італії, там передзвонила на телефон, включила телевізор. Телевізор сказали, що 15 чоловік зразу мертвих. Я стала дзвонити на його телефон, один не відповідав, номер другий не відповідав, а потім відповів той самий другий номер і сказали, що ваш син загинув. Він з усіма цими речами захисними їздив всі ці рази. Тільки чомусь цього разу він поїхав без шолома, без маски і навіть без щита. Лише з однією надією. Посвідчення з Майдану. Він беріг ці всі посвідчення, ходив з ними. Саме посвідчення було, коли його несли пораненого. Де поранений? Мабуть, символічною для себе він носив кулю, яку знайшов на Майдані. Саме цей день, як його привезли з Нововолинська, з Луцька, з Нововолинська, пролетів білий голуб. Цей голуб давав звістку в цей день, як його забили.
він прилітав. Ну і ці дні всі поки не привезли його сюди. 3 дні волиняни прощалися із Героєм Небесної Сотні Сергієм Байдовським. В останню дорогу його проводжали тисячі лучан. Далі 100 кілометрів болю і сліз до шахтарського міста. Герої не вмирають! 22 лютого 2014 року на центральній площі Нововолинська зібралося люду найбільше за всю історію міста, аби вшанувати героя Майдану. Впевнені і непохитні. Земля пухом всім героям, нашому герою Волинському, ну а молоді рівнятися на героїв. Ховали героя у селі Менчичі Іваничівського району. Раз по раз до неба здіймалися голуби, як символ Небесної Сотні українських патріотів-романтиків, серед яких волинянин Сергій Байдовський. Вірив в людей, вірив в Україну і загинув за неї. Він герой України нашої, я гордуся ним. Ні перед ким не станеш спину гнути, не віддасися ворогу в ясу. Якщо ти зміг товаришу збагнути, свого народу велич і красу. Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя. Для народу, знову за спинами визволителі, прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивства та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами.